ефірі програма «Я знаю як». Сьогодні про таке. Не уклав угоду – не маєш відповідальності. Або чи всім городянам, жителям приватного сектору, до вподоби сучасні контейнери для сміття. Чи насправді смітити на вулицях міст стали менше? А також про те, хто має підлаштовуватися під графік вивозу сміття – люди чи відповідні комунальні служби? Хто не встиг, той запізнився. У місті Кіровоград, у селищі Нове, люди вимушені підлаштовуватися під графік сміттєвоза. У населеному пункті практично немає сміттєвих баків. Позбутися побутових відходів можна лише раз на день, коли приїздить машина. Інакше ночувати пакункам зі сміттям просто неба. 6 вечора. Ось так щодня жителі села Нового збираються біля машини, яка вивозить сміття. Позбутися побутових відходів місцеві можуть лише раз на день у чітко визначений час. Люди скаржаться, бо не завжди встигають повернутися з роботи, аби встигнути винести сміття. Дома нікого немає. Наприклад, там у мене графік такий, у дочки такий, мужа такий, там нікуди. Приходиш, наприклад, і приходиться, ми забираємо все на гараж, а потім машини вивозимо. Іноді, от, мені здається, що треба, щоб ці баки були. Хто не встиг викинути сміття, залишає його просто неба. Тому люди просять поставити в селищі контейнери для відходів. Собаки там можуть лазити, розривати ці мішки. Це взагалі-то окружаюча середа не буде загрязняти. У селищі, говорять, кілька років тому сміттєві баки пробували встановити. У нас свій час такі баки стояли. І коли ці баки мали місце, у нас наскільки, скажімо, захаращено було цим побутовим сміттям, що ми не встигали його вивозити. Тим, хто не може у відведений час позбутися сміття, посадовець радить залишати його сусідам або зберігати вдома декілька днів. Проте є у селищі і ті, хто проти встановлення контейнерів. Мусор буде викидатися мимо баків, буде збиратися багато сміття біля баків, і до баків тоді не можна буде добратися. У нас ЖЕК справляється прекрасно з мусором і нам устраює нас. У комунальному підприємстві, що обслуговує мікрорайон, говорять, встановлювати баки було б навіть вигідніше. Процентів 20-30 ми економили. Тобто чисто з економічної точки зору ми заінтересовані в цьому. Встановлювати контейнери для сміття чи ні, мають вирішити на сесії селищної ради. Ініціювати розгляд питання повинні самі жителі. Поки що у селищі Нове продовжують вивозити сміття за графіком. Тих, хто смітитиме, залишаючи відходи на вулицях, штрафуватимуть. А це Володимир з Черкас. Він ділиться думками з приводу нових сучасних контейнерів для сміття, які останнім часом у Черкасах дарують кожному, хто проживає в приватному секторі. Я знову вітаю всіх жителів Черкас, які чи то згодні з моєю думкою, чи не згодні. Сьогодні трішки пообговоримо. Знайшлась нова стаття в інтернеті, де говориться знову ж таки, що в Черкасах буде введено роздільний збір сміття, видані іменні контейнери в кожне домоволодіння. На цей раз, оскільки всі рази я говорив про те, про необхідність контейнера взагалі в кожному дворі, тепер говорять про те, що їх буде дуже багато контейнерів під скло, під пластики, під все інше. Знову ж таки, виникає запитання, якщо я пропонував, що бажаючі жителі, хто хоче сам займатися здачею вторинної сировини, чому вони не мають на це право самі здавати? То що, я думаю, що настануть такі часи, коли у нас будуть робити обшуки, шукати нездане скло, незданий пластик, для того, щоб ми його здавали саме тій фірмі, яка хоче займатися здаванням вторинної сировини. Зрозуміло, що у всьому світі дуже багато говориться про те, що на смітті можна заробити гроші. Ми не вперше зустрічаємося з героєм нашого сюжету. Багатьом глядачам Володимир Радько споріднена душа. Його підтримують і розуміють. Дехто ніяк не збагне, чому наш герой категорично проти того, щоби контейнери для роздільного збору сміття, які йому вже неодноразово пропонували подарувати, він дивний відмовляється. Дивним Володимиру Радьку здається те, що жителю приватного сектора зовсім не залишають вибору – приймати контейнер у подарунок чи ні. А як же бути мешканцем, хто має бажання займатися роздільним збором відходів і самостійно вивозити пункти прийому вторинної сировини?
Дивно якось, звичайно, чому у нас немає вибору робити це самому чи просити про когось про дані послуги. Незрозуміле існування цих батьків і ніхто не звертає уваги на те, як ними користуються, оскільки я, власне, спостерігав, як жінка, не встигнувши до машини зі своїм баком, летіла з цим баком на сусідню вулицю, щоб це сміття все-таки відправити до автомобіля, то я вам скажу, це просто прикольно. Хочете подивитися про історію сміттєвих баків на наших вулицях, то поспостерігайте за приватним сектором. Інше питання – те, що до сих пір мені нарікають на те, що не заключення договору з служби чистоти, незрозумілі якісь веде за собою наслідки. Я прочитав дуже багато документів, по наскільки у нас є законодавство по державі, то скрізь написано, що дані договори заключаються за згодою двох сторін. Не за примушенням одної з сторін заключити договір, а за згодою двох сторін. Не знаю, може я один такий, хто не з усім згодний. І не згодний не тому, що мені не хочеться, просто ті умови, які викладені в даному договорі, мене не всі влаштовують. Чому я повинен робити те, що мені не подобається? Ну, а теж читаємо відгуки людей по місту, які пишуть, що договор не заключен, значить, відповідальності у чоловіка нет. За то, на чому шукають, щоб людина була, відповідала за дані якісь свої вчинки. Отже, ще раз хочеться звернутися з пропозицією, що все-таки ті, хто у нас надають якісь свої послуги, щоб трішки якось радилися із споживачами, чи все їх влаштовує в тих послугах, яких їм хочуть, будемо так говорити, нав'язати. Мені не зрозуміло, чому у нас всі так звикли робити все те, що їм пропонують. Сказали бак у двір, значить візьму бак. Я не думаю, що якщо я сам вивожу пляшки, а не вивожу служба чистоти, що це вже таке величезне порушення нашого законодавства. Давайте ці проблеми вирішувати разом, а не створювати проблеми один одному. Наша знімальна група неодноразово бувала в гостях у Володимира і мала нагоду на власні очі бачити, що людина чітко дотримується правил роздільного збору сміття. Навіть квитки громадського транспорту Володимир складає до окремого пакета. Звісно, як і пластик окремо, так і скло окремо. До всього сказаного додамо, що головний герой сюжету – природолюб, активний громадський діяч, який завжди бере участь у всіляких акціях з прибирання та очищення від бруду міських вулиць та водойм. Наразі залишається відкритим питання, чи мають бути виключення для людей, які самостійно сортують сміття і вивозять на пункти заготівлі вторресурсів. І навіщо таким сумлінним громадянам подарований від міської влади контейнер, якщо туди після того, як людина самостійно відсортує сміття, викидати просто нічого? У Дніпропетровську ще 4 роки тому стартувала національна програма «Окремий збір відходів. Крок у майбутнє». Саме компанія «Грінко» одним із перших в Україні впровадили окремий збір відходів. Каждый человек в год производит около 300 килограмм твердых бытовых отходов. Соответственно, эти отходы утилизируются на полигонах, и на сегодняшний день 14% территории Украины занимают свалки. Для того, чтобы как-то эту ситуацию улучшить, компания «Гринко» внедрила проект «Раздельный сбор шаг в будущее», для того, чтобы улучшить экологическую ситуацию в нашей стране. Сміття розподіляють на дві фракції – сухий та мокрий збір. Проект вже впроваджено в 5 містах України, серед яких і Дніпропетровськ. Встановлено понад 5600 контейнерів від компанії «Грінко» для окремого збору сміття. На них розміщено докладну інформацію, які відходи куди класти. Але цього, виявляється, замало, говорять працівники компанії. Люди, за звичкою, кидають все докупи. Сортувати сміття набагато складніше, коли сухе в одному баку у переміжку з мокрим. Це зменшує відсоток сировини на переробку і, відповідно, збільшує обсяги сміття, що залишаються гнити на полігоні. Трудоемкость процесса технологического значительно увеличивается, если пакет связанный, там находятся абсолютно все фракции. Для этого сортировщикам необходимо отделить полезное от неполезного. Естественно, это занимает очень много времени. Если бы население научилось сортировать правильно, то
за один день люди бы успевали вдвое, допустим, путем прессования утилизировать полезных компонентов, и тем самым больше бы вывозили бы и привозили бы к нам, чем вывозят на полигон. Буквально там, с Нового года начали внедрять эту программу и другие компании, но потому что на сегодняшний день, согласно закону об отходах, все компании-перевозчики должны обеспечить раздельный сбор отходов для того, чтобы меньше загрязнялась территория Украины. Поэтому по законодательству обязаны это делать. Для нас раздельный сбор, в принципе, приоритетная программа, но мы сталкиваемся с постоянными проблемами, куда девать отсортированную продукцию. Пока это никак не организовано на уровне Украины, скажем так. Я уже не говорю там область, город, это уже ступеньки дальше. Пока это только инициируемый проект, скажем так. Хотя законом с 2011 года все обязаны, компании, официальные компании-перевозчики, которые работают в любом регионе, они обязаны заниматься вот этой программой раздельный сбор. Наша даже администрация, губернатор, он этот вопрос держит под контролем, они пытаются решить этот вопрос. Но это вопрос не дня и не года. Это должна быть программа, правительственная программа, которая должна разработана быть, ее надо воплощать в жизнь. Вот если совместными усилиями, тогда это будет и даст какой-то результат. А идея компании одной в размерах Украины, это практически ничто. Это такой посыл доказать людям и показать народу, что давайте обратим внимание все-таки на вот эту проблему, потому що наше покоління далі заростуть мусором. Ми засипімося. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.